На одній з вулиць Ужгорода, де завжди інтенсивний рух автівок, ледь не попрощалася із життям троє дітлахів. Це хлопці віком 13-14 років. Вони перебігали вулицю у невстановленому місці. Це помітили патрульні, відразу ж зреагували. Вони одразу зупинилися, аби повідомити про правопорушення. Про причетність так званих смертельних ігор до цього інциденту правоохоронці не можуть стверджувати. Але й не виключають такої версії. Тому про такі недитячі забави відразу ж повідомили батьків. Про всяк випадок повідомили батьків, які прибули на місце події. Вони передали їм, усно пересказали, які були дії дітлахів. І вже батьки будуть приймати рішення, як далі проводити, окрім наших профілактичних бесід, ще своє відповідне реагування. Поки що це єдиний такий випадок, який патрульні зафіксували, однак батькам слід бути уважнішими до своїх дітей та приділяти їм більше уваги. А водіїв патрульні закликають бути особливо пильними на дорогах.